Володимира Сергійовна, ми ще Лівець, ну я не оратор, я перепрошую. Ми спробуємо в стислому варіанті, за браком часу, показати ті вправи для організації мового апарату. Колись в 10-му році до мене в клас зайшли дві прекрасні маленькі дівчинки, 4-5 років, і я не знала, що з ними робити. От, власне, тоді почалося моє навчання, я шукала в інтернеті, що робити, що з цими дітьми, власне. Мені довірила цих своїх дітей моя учениця, і я стрімала в душі, шукала методи. Тоді я якраз, власне, познайомилася з методикою Сузуки, ну, звичайно, запровадити її в життя, в наших умовах, в нашій системі – це дуже складно. Тому я багато дивилася чогось, шукала, і, власне, мене покорив цей метод Сузуки, сам Сузуки Шинічий. Він прожив, я так розумію, пам'ятаю, якщо пам'ять не зраджує, 1898-му він родився, в 1998-му він помер, не дожив два місяці до століття свого. І я думаю, напевно, там все засновано на любові, як Наталя Сергіївна сказала, добра людина. Він, власне, ну, я намагаюся так жити, намагаюся так спілкуватися з дітьми, намагаюся з ними дружити. Різні методи використовую. Багато я літератури передивилася і ось що знайшла. І в інтернеті, і в Якубовській, і так далі. От просто покажу зараз коротко і дуже швидко вправи, як ми починаємо. І наскільки можу з відповідальністю сказати, це дуже дієві вправи. І буквально за 10 років, зараз в мене є дівчинка, 10 років мені дали навчатися, її не взяла в школу, тому що серед року прийшла. За 10 років вона грала всіма пальцями на гостру. Я здивувалася, звичайно. Вона не співає жодної ноти. І, власне, за це я би так само хотіла поговорити. Можливо, на скрипках можна, як ви бачили, може, в Америці часто вони клеять тут ленточки. І для дітей таких можна клеїти. Ми клеїли для деяких дівчат, клеїли маленькі зірочки і так влаштовували пальчики. Добре, з чого ми починаємо? Перша вправа у нас, ще раз кажу, це вправи не мої, я їх знайшла і використовую. Перша вправа, після того, як ми познайомимося зі скрипкою, там, звичайно, як і всі ми є, там, ні струна, щіка, голівочка, так? Як ми розказуємо діткам, мій струна – це, там, можна сказати, мишка, зайчик, лисичка, вовчик, ну, так, як ми всі кажемо. Після цього ми переходимо безпосередньо на наступному уроці, як стояти. І у нас є для цього вправа ведмеди. Я прошу так учня походити. Походити по класу, походити вільно, так, і встати. Я наголошую, якщо підножки зборяємо, що якщо він стоїть і ножки складає разом, то йому тяжко, навіть отак от дозволяє собі його штовхнути. І потім кажу, встань рівненько і пробуйте відштовхнути. І він розуміє, що це йому опора. І тоді він знає, що твердо стати на двох ножках і він так буде стояти. Далі, пізніше наголосити обов'язково треба дитині, ну я так вважаю, я наголошую, на це, щоб його рухи були вільні, не напружені. Тому у нас для цього є вправка кулички. Я прошу дитинку напружити, напружити, напружити ручки і відпустити. Напружити, напружити, напружити і відпустити. І питаю, звісно, як тобі зручно, коли ти напружений чи коли ти звільнив ручки? Звичайно. Пізніше. Я просто буду по черзі проходити ці всі вправи. Треба маленькій дитині. От так само, як Наталя Сергіївна говорила, як ми можемо, саме головне, я вважаю, для вчителя втримати увагу маленької дитини. Я з цим безпосередньо зіштовхнулася. 4-5 років як вчити. Ну, 30 навіть хвилин, інколи увага не тримається. Тому інколи я займалася навіть по 5, по 10 хвилин, потім по 30. Я бачу, йде.
я займаюся. Я краще ним ще раз позаймаюся, ніж я просто буду даремно говорити. От. І для того, наприклад, як маленькій дитині пояснити частини, от ти хочеш сказати, як звільнити там якусь частину руки, правильно? І ну, він дорослий, йому 6 років. Так, позаймаюся, що було. В першому класі у нас навчається, в другій навчання. А то маленький стоїть 4 рочки, інколи розвиток різних дітей. Ну і ми придумали таке. Мені здається, це у Якубовської Валентини вверху сходу було написано. Ми піднімаємо ручку вгору і звільняємо спочатку пальчики, потім кісті або зап'ястя, потім передпліччя і плечі знову. Ну, таке на звільнення, так? Ну, пальчики, кісті, передпліччя і плече. Потім ще дуже, що дуже важливо. У нас постає питання, і наш дуже важливий момент – це координація двох рук. І тому, навіть коли в мене ще у дитини немає інструменту в руках, ми робимо деякі вправи. Витягаємо ручки. І одна ручка каже – до побачення, а одна – іди сюди, іди сюди, іди сюди. І поміняв. Ні-ні, от так, поміняв. До побачення, іди сюди, іди сюди. Так. Ще одна така вправа на координацію. Дитинка малює поле одною рукою спочатку, а другою – коло. Сонечко, можна сказати. Горизонтальна лінія – поле, а це – коло, це сонечко. І поміняла ручки. Сонечко, поле. Або дощик, не знаю, вийде в тебе, або попробуй. І сонечко. І навпаки. Дощик і сонечко. Це більш такі складні вправи, маленькі діти їм трошки тяжко, але з часом вони починають це робити. Далі. У нас тут такий годинник, ми забули свій, прийшлося на ручку. Свій годинночок. Ми починаємо вивчати, як тримати свічок. Для цього наголошується знову, що рука вільна, і ми там маємо гілочку з листочком. От, вітер віє, вітер віє, вітер стих, але не зажимаємося, да? Вітер віє, вітер віє, вітер стих. От, таким чином. Після цього у мене є такі цікаві пристрої. Я з'їздила у Львів коли і прямо в магазині знайшла американську. Це для пристрою для тримання смичка. А тут жабка така, в них поводочка називається фрок. Ну, лягушка, жабка. І тому, напевно, цей пристрій з такою жабкою. Так, ручка повністю лягається. От. І тут навіть є місце для великого пальчика. От. І лягає. Я хочу сказати, що я це досить дорогий був. Я пристрій. Десь 600 чим-то гривень я заплатила. Я розумію, що можна самим, напевно, якось це зробити. Воно зроблено з тим, щоб це закласти на смічок. Я вам скажу чесно, я заклала, воно не грає. Тобто, вона, коли я помістила на тростину, воно чіпає струну. Ну, а дитина, в принципі, я знаю. Ну, ми раніше обходилися без цього і зараз. Тобто, можна це використовувати, може ми менше зробити і на смичок, якось вдосконалити, а може хтось це зробить і запатентує, буде в Україні у нас нова. Після того, як ми раніше не просто займалися олівцями, ми можемо далі займатися олівцями. Після олівців у нас є ще така вправа, називається гойда. Я розумію, що я нічого нового не розказую. Ну, просто розказую, як воно у нас швидко досить виходить. Це вагова роль мізинчика на тростині. Якщо підняти мізинчик, піднімає, смичок падає. Це дитина має побачити і засвоїти. Спеціально не треба його. От просто підніми мізинчик, не бійся. Я втримуюся. От так, гойда. Коли, ще, без смичка
без скрипочки, коли ми працюємо, так, ми дивимося, яка година, і далі відвели, приведення. Приведення, відведення, так само, яка година, яка година. Це буквально пару уроків, і вони зразу починають все робити як слід. Тепер, щоб показати дитині, як розвернути руку до грифу, у нас є така вправа. Буратіна називається. А тепер великий пальчик поміняє на мізинчик. І ми маємо ручку, яку ми відводимо до скрипочки. Отак. Після цього можна вкласти зеркальце, дитинка дивиться на зеркальце. І саме головне, тепер розкажу, як у мене будується по матеріалу. Ми починаємо вчити Якубовську гору по сходинкам. Ну, граємо на відкритих струнах, звичайно. Дитина грає з акомпаніментом, вона воодушевляється, їй приємно. От. І паралельно ми починаємо вивчати, якщо ми встановили подушку, до речі, для мене це подушка. До сих пір є трошки проблемою. Ми її шиємо, підбираємо, довгий процес. Ну, зараз ми вже на мості граємо в Куновському. Ми, оце вже я придумала. Ми беремо фломастери, кольори, малюємо смайлики. І поки ми граємо на відкритих струнах, ми робимо деякі вправи. Вправи, напевно, роблять усі, але саме така послідовність мені дуже допомагає. Спочатку діти навіть самі в мене вибирають фломастер, який колір вони хочуть там, на кожен смайлик і так далі. Кожен пальчик окремо працює, просто підняття і падіння. Пояснюю одночасно, що це між, на подушечку падає, на пушечку, так? Між ними. Кожен пальчик окремо, давай далі, другий, раз і підняття на і, раз і два і три і чотири і раз. Два і так далі. Третій. Давай третій. Раз і два. Рядочком. Рядочком проголошую, що тут має бути відстань, коли дієст, другий, третій пальчик. Так. Активно, активно, дуже активно, активно. І четвертий. Раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири. Добре. Тепер по одному піднімаємо. Нас, ми назвали це цепочкою. Раз. І залишаємо на своїй місцями. Чотири. Раз, два, три, чотири. Тимофій, не спи. З першого пальчика. Раз, два, три, чотири. Піднімаєш по одному, над струною залишаємо. Чотири. Так, тепер саме важливе. Я вважаю, що дітям дуже тяжко грати на східний рух, тобто з верхнього пальця. І тому ми вчимо п'єски спочатку паралельно з цими вправами, не граючи ще лівою рукою, на відкритих струнах. Поступово, як дуже влаштовує мене Якубовська, вона поступово перший пальчик вводить, перший, другий, третій і так далі. А оцей несхідний рух з верхнього пальця ми не вчимо. Ми отак переходимо зразу на юний скрипаль і починаємо півник, пішохід. І тоді поєднуємо з верхнього пальця вниз. Тобто ми вчимо реально. Навіть якщо є вправи п'єски далі на соль і мі, ми не вчимо. От мені так легше. Тому що крайнє положення дитина починає зажиматися. Не затискається апарат. Реля. Ми навіть проходимо в лігато спочатку. Далі йде, вертаємося на соль і мі, проходимо соль і мі струну по юному скрипалеві перший випуск. І тоді ми вже проходимо всі струни і поступово ми ускладнюємо програму. Коли ми вивчаємо, наприклад, вібрацію. Вібрацію ми вивчаємо, як тільки пальці всі встали. І пару п'єс, яких одним пальчиком дитина рухається, типу мяу-мяу, мяу-мяу. Як тільки ми вивчаємо переходи, ми вивчаємо вібрацію. Тому одна дитина, в якої є в серці бажання вібрувати, вона вібрує. Одна вібрує в першому, одна вібрує в нульовому, друга в другому, в третьому і так далі. І оце третя вправа з верхнього пальця. Я так само її дію трошки пізніше.
незручно спочатку, я кажу мені дівчинки. Другий, перший, відкрито. Другий, перший, відкрито. Другий, якщо не видно, ну, я вже вам говорю, чую. Потім третій пальчик. Другий, перший, відкрито. Третій, другий, перший, відкрита. Так багато разів, поки дитина це все зробить, грав. Коли четвертий пальчик, ми кладемо на струну перший, це у нас опора, і ми його не знімаємо. Тобто відкритої струни в нас немає. Працюємо. Четвертий, давай. Четвертий, третій, другий, перший. Четвертий, третій, активно, другий, перший. Четвертий, третій, другий, перший. І дуже-дуже, дуже швидко дитина починає грати двома руками, якщо вона, нам вдасться їй говорити, щоб вона робила ці вправи. Вони спочатку не хочуть, я кажу, а ти бачиш, ти потім зможеш грати, перший бачиш, не буде. Вона пробує, не виходить. Вона надихається і працює. Ну, я думаю, я нічого не зробила. Ну, це майже все. Все. Добре. Thank you.
вручили, я тогда пусть...